Оців стало невід'ємною частиною усіх гімназійних лінійок та випускних. Ми завжди потребуємо його, тож запрошуємо отців поблагословити нас на щасливий і продуктивний навчальний рік. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Боже, вислухай наші прохання, які ми з глибокою вірою підносимо до Тебе через найкращого вчителя Ісуса Христа, нашого Господа, який живе в Царі і царює в єдності Святого Духа. Нехай всемогутній Бог благословить учнів і провадить їх у новому навчальному році, так, щоб вони пізнали Його мудрість і старанним навчанням. Добре готувались до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син єдиний, у їхній учитель освітлює їхнє своїм словом, щоб вони у новому навчальному році йшли за ним і зростали в його дружбі і любові, а Дух Святий, який від хрещення постійно їх провадить, дав їм мужність витривалість, щоб вони словом і прикладом привертали до Ісуса Христа їхній інших людей, нехай їх усіх благословить всемогутній Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господу помолимо. Господи, помилуй. Мій любий Ісусе, все серце дякую тобі за ласку, що можу ходити до школи з ячністю, за це обіцяю добре навчатися, обіцяю завжди бути чесним і служебним і слухняним перед моїми учителями. Познаю, що і ти, любий Ісусе, зростаючи в Назареті, був пильний, уважний і слухняний. Цій матері, то опікуною святому Йосипі, благослови мене, любий Спасителю, твоєю ласкою допоможи мені, щоб ми виконували мої постанови, щоб я добре навчався і ти приносив тобі більшу славу батькам, путів українському народу і честь, а собі як для душі, так і для тіла користь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шановні вчителі, шановні учні, шановний пане Іване, міський голово. Найперше хочу вітати всіх, всю гімназійну родину з вашим цим святом, початку навчального року. Воно є дуже важливе, напевне, що для кожного із нас, для учнів по-своєму, для вчителів по-своєму. А для нас, як мешканців, це, напевне, найбільша радість, коли діти можуть вчитися. Бажаю, що Господь Бог вас провадив на цій дорозі вашого здобування освіти і навчання. Щоб ви кожного разу, знаєте, були як найкраще. Бо ми бачимо, що наша держава потребує мудрих, сильних громадян України. Ми дякуємо Богу і за те, що ми маємо можливість сьогодні тут урочисто відкривати цей перший рік, навчальний рік. Перший дзвоник. Маємо можливість сьогодні тут бути і тішитися цьому святу. Завдяки нашим Збройним силам України, які захищають і дають нам цю нагоду, направду, знаєте, не підвести. Бо вони борються не стільки за території нашої держави, а й борються за людей, за дітей, за сім'ї, за родини, за ті всі цінності, які є так дуже важливі для того, щоб ми могли розбудовувати свою державність. Щоб ми могли ставати, знаєте, мужами державними і творити добрі справи для розвитку нашої держави. Не лише держави, але й церкви. Бо це є, напевне, дві легені у суспільстві, які розвивають нас як людину і дають нам, знаєте, ті крила, щоб ми могли летіти. Здобувати. Тому бажаю, щоб ви в дійсності з великою відповідальністю віднеслися до цього навчання. Щоб ви завжди відчували ту радість в навчанні. Щоб ви завжди себе, знаєте, десь мотивували, не лінувалися. Бо всі знання, які ви здобудете, це є скарб, який, знаєте, неможливо розтратити.
Ми можемо багато заробити грошей, але ми їх втратимо. Ми можемо набути дуже багато матеріальних цінностей, але вони є тимчасові. Знання – це багатство, яке ніколи не втрачається. Воно завжди постійно накопичується і назбирується. І ми його можемо користати де-будь. Бо не всі багатства, які матеріальні ми зберемо, ми не завжди можемо їх скористати. А знання ми можемо скористати постійно і завжди. Тому бережіть цей скарб, здобувайте його, не лінуйтеся. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Галя Іванівна, шановні вчителі, Іван Михайлович, шановні учні, щиро вітаю сьогодні вас всіх з початком цього навчального року. Для когось це є перший навчальний рік в цій гімназії, для когось це вже буде останнім навчальним роком. Але ми сьогодні розпочинаємо цей навчальний рік із Божого благословення, розпочинаємо із молитви. Так як ми з вами, що кожного понеділка, підносимо цю молитву до Господа Бога і просимо, щоб Господь Бог поблагословив цей навчальний тиждень. Сьогодні ми з вами просимо, щоб Господь Бог поблагословив цей навчальний цілий рік. Ви сьогодні стаєте на ту стежинку, де почнете знавати нові знання, здобувати ту нову освіту, дякуючи вашим вчителям, які будуть старатися прикріпити вам ті знання, які, як отець Володимир сказав, що все проминає, все проходить. Розтрачуються ті кошти, але знання, які вкладуть вам вчителі, воно не пропаде. Воно залишиться з вами до кінця ваших днів. І сьогодні ми просимо Господа Бога, щоб Господь Бог допомагав вам з легкістю здобувати ті знання, щоб вам легко вдавалася ця наука. Ті цінності, які Господь Бог подає кожній людині, при народженні ми повинні їх розвивати. Бо цей талант, цей дар розуму, який Господь Бог в таїнстві Святого Хрещення подає кожному із нас, ми повинні його розвивати, а не занедбувати. І коли ми будемо здобувати ту освіту, будемо своїм розумом відноситися до висот небесних, то і подальшому ту науку, яку ви сьогодні здобудете у тих початкових навчальних закладах, вона буде корисною і в подальшому вашому цілому житті. Тож, бажаю вам всім цього мирного неба над головою, спокійного цього навчання, щоб всі приходили на це навчання у цьому міцному здоров'ї. Божого вам всім благословення. Слава Ісусу Христу!